Лот номер 9, чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот буде складатися з двох блоків. Перший блок – це одяг. До нього входить 20 одиниць по ціні 18 євро за одиницю. Це будуть джинси, худі, світшоти, шорти. І другий блок – це будуть футболки. Буде 10 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. До цього блоку, крім футболок, також будуть входити поло з довгим рукавом та сорочки. Розміри в лотах різні. Моделі всі сучасні. Також, якщо вам якась модель не підходить, або знаєте, що не маєте клієнта на цю модель, ми маємо невеличкий обмінний фонд, тому зможемо запропонувати вам обмін. Це колекція весна-літо. Котон тоненький. Також до лота входить одна або дві одиниці від Guess. Основу лота складає Levi's та Lee Cooper. Джинси Levi's. Ось зараз ми вам показуємо дві футболки Levi's. Вони будуть дві за ціною однієї. І будуть вони ось так упаковані в коробочку. Тобто у вас на лот буде дві такі коробочки, чотири футболки, але ви заплатите як за дві. Поло, ось зараз ми показали, воно також по ціні 9,5 євро за одиницю. Levi's. Джинси Levi's, ще одне худі Levi's, дві футболки за ціною однієї, джинси Levi's, сорочка від Lee Cooper, вона по ціні 9,5 євро, так само як і футболки, і поло. Ми майже завершили показ лоту номер 9 чоловічої колекції Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот складається з двох блоків, 20 одиниць по ціні 18 євро за одиницю і 10 одиниць по ціні 9,5 євро за одиницю. Саме цей лот може бути вашим.